Музей графів Потоцький відкривають тут, в одному з будинків літньої резиденції графів в Антонінах. Облаштовувати його допомагали і їхні нащадки, які ніколи не жили в Україні, але сьогодні приїхали на відкриття музею. На відкриття музею з Франції приїхав праправнук останнього з графів Потоцьких, які мешкали в Антонінах, 47-річний Ян Роман Потоцький. Клопотаннями його та його батька Марика сюди перевезли родинну колекцію світлин. Він забрав дуже пам'ятки, які мій отець збирав. Це всі ті пам'ятки, які збирав мій батько. Дуже добре, що є тут генеалогічне дерево нашого роду, бо рід Потоцьких знаний в Україні. Ми зробили цей внесок, бо це наша спільна справа, щоб Антоніни розвивалися, а ми будемо допомагати в цьому. Думка створити музей графів Потоцьких прийшла селищному голові, бо неможливо розділити історію діяльності Потоцьких та історію селища, каже Наталя Кондратюк. Саме в той час Антоніни перетворилися на промислове містечко з розвиненою інфраструктурою. 8 цукрових заводів, деревопереробна фабрика, одеколонна фабрика. Його скакуни на європейських перегонах забирали призові місці. Найкраща в Європі бібліотека, безкоштовна 4-річна школа для дітей, лікарня. І ось, як я говорила, вже за 14 років раніше скасував кріпосне право. Першими на заклик створити музей в Антонінах відгукнулися історики і мистецтвознавці з Польщі Тереза і Вжеслав Журавський. Вони впродовж понад 2 років досліджували життя роду Потоцьких в Україні та перебування графів на території теперішньої Хмельницької області. Я думаю, що це лише початок. Щоб врятувати в Антонінах ці прекрасні пам'ятки архітектури, які залишилися, а вірте мені, залишилося ще дуже багато. Тереза Журавська каже, під час спілкування з місцевими людьми зрозуміла, наскільки важливе відродження історичного спадку Потоцьких і для жителів Антонін. В кожному випадку чую таку розповідь, що мій дідусь або моя бабуся працювали в маєтку Потоцьких. І розповідають, згадують, що їм розповідали дідусь або бабуся. Це дуже цінно, що така пам'ять зберігається. Літню резиденцію графів Потоцьких в Антонінах мріють реставрувати і відбудувати. Ось цей будинок за моєю спиною, це флігель або ж будинок номер 2, також вимагає реставрації. Депутати обласної ради на 2019 рік виділяють 240 тисяч з обласного бюджету на аварійно-реставраційні роботи. Учні Антонінської музичної школи художнього відділення сьогодні представили свої роботи з зображенням будинків резиденції Потоцьких. Я бачив такі будинки тільки в Львові. Я хочу, щоб їх відремонтували. Вони мені дуже сподобались. Навчаються, нагадаю, 140 дітей музичної школи також в приміщенні літньої резиденції Потоцьких. Це був будинок директора однієї з цукроварень. Ми хочемо розвинути своє селище і щоб воно ту велич, оці зараз будинки стоять, збудовані в стилі пізнього бароко з елементами готики і чекають свого розквіту. І я думаю, що цей розквіт прийде, тому що багато ми проєктів реалізували з різних грантів, конкурсів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.